прапор вільної країни, наш оберіг від землі до неба. Напередодні Великого Дня Незалежності уся Україна святкує День Державного Прапора. У цей урочистий день під супровід гімну нашої батьківщини над будівлею Мукачівської районної військової адміністрації замайорів синьо-жовтий стяг. Святкування відбувалося у значно менших масштабах, згідно з безпековими нормами. Свято вирішили відзначити в дуже стислому такому колі, тому що є обмеження, є певні, може бути і повітряна тривога, тому максимально стисло, максимально коротко. Також з нагоди свята від Мукачівської РВА та всіх громад, що до неї належать, бійцям Збройних сил України, які щодня боронять мирне небо, над нашими головами символічно передали 31. Головне, що вирішили відзначити, це передача техніки на Збройні сили України, подякувати головам громад нашого району, підприємцям небайдужим за їхні зусилля, за їхню допомогу. В першу чергу подякувати, ще раз наголошу, нашим солдатам, нашим хлопцям, які на передовій, які нам дають змогу тут їх забезпечувати необхідним, забезпечувати технікою, бронежилетами і другими корисними для них речами. Освятив вже бойові автомобілі єпископ Варсунофій. Благословив їх, аби наші воїни не знали біди, та Бог оберігав синів України. Сьогодні ми зібралися в цьому місці, аби звершити чин освячення автомобілів для наших військовослужбовців, а також звершити молебень за нашу державу Україну, помолитися за захисників вітчизни, які зараз обороняють нашу територіальну цілісність, нашу незалежність від російського загарбника. Сьогодні будемо молитися, аби ці автомобілі були неушкоджені, їх не могла досягнути ворожа куля чи ворожа зброя, щоб вони допомагали нашим військовим у справі утвердження нашої незалежності і допомагали пришвидшити перемогу, яка зараз так необхідна нашому народу. Наш синьо-жовтий прапор – це не лише символ нашої родючої землі, це оберіг, який захищає щодня наших воїнів на передових позиціях. Це уособлення нашої сили, самобутності, волі та нескореності. Зовсім скоро український стяг майорітиме над усіма містами, що зараз окуповані. І знову над нашими головами буде вільне синьо-жовте небо.